Станом на сьогодні до нас було прийнято 15 пакетів документів заявників на реєстрацію кандидатами на посаду Харківського міського голови Харківського району Харківської області. Із них було дві відмови, тобто двом кандидатам ми відмовили. Станом на сьогодні є вже один позов до територіальної виборчої комісії стосовно, один вже в нас офіційно зайшов, один позов стосовно реєстрації. Це на нашу постанову про відмову реєстрації кандидата на посаду Харківського міського голови Харківського району Харківської області. На позачергових виборах Харківського міського голови ми відмовили одному з кандидатів, який не Абдулаєву Іджах Ягуб Огли, тому що в нього був неповний пакет документів, передбачений статтею 234 Виборчого кодексу України, а саме був відсутній документ про внесення грошової застави. Замість цього документа він до нас приніс гарантійний лист і пообіцяв сплатити заставу 4 жовтня. Виборчим законодавством не передбачено ні статтею 234, ні статтею 235 Виборчого кодексу, не передбачено відсутності документа про внесення грошової застави і заміну його на гарантійний лист. І зважаючи на ці підстави, ми змушені були відмовити у реєстрації даному кандидату. Крім того, останній раз ми з вами зустрічалися 27 вересня, від 28 вересня по 30 вересня 2021 року, тобто в терміни подачі, нами було отримано наступні пакети документів. Це Терехов Ігор Олександрович, Скорик Олександр Олексійович, Мустафаєва Аліна Ельманівна, Ряполов Сергій Анатолійович, Абдулаєв Іджах Ягуб Огли і Ярославський Денис Ігорович, Кукуріка Микола Миколайович і Величков Віктор Миколайович. Зважаючи на те, що більшість цих кандидатів, двоє тільки з них, це Скорик Олександр Олексійович, Терехов Ігор Олександрович, висували партії, інші кандидати шляхом самовисування подали свої документи і ми їх зареєстрували, крім уже зазначеного нами Абдулаєва Іджах Ягуб Огли. Йому ми відмовили. Всі пакети документів ми отримали вже набагато краще, ніж були попереднього разу. Вносились правки і доповнення, уточнення тільки до документів Мустафаєвої Аліни Ельманівни, оскільки в неї не було вказано освітньо-кваліфікаційний рівень у документах. Скликання ради було вказано неправильно. Вона вказала, що вона депутат міської ради 7-го скликання, а вона депутат міської ради 8-го скликання. І були відсутні окремі відомості, які стосувалися її освіти. Тому її документи йшли на уточнення, і відповідно ми проголосували постанову із пунктом про уточнення статті 230 Виборчого кодексу України. То загалом у нас було 15 пакетів документів, 13 зареєстрованих кандидатів на станом на сьогодні є. Тобто по факту, якщо жоден з кандидатів не відмовиться від балотування, або жодного з кандидатів, якого висунула партія, партія не напише про те, що вони відкликають його документи, про те, що він не буде вже висуватися на посаду Харківського міського голови, якщо рішення партії таке жодне не поступить, і якщо жоден кандидат не відмовиться від балотування, то в нас бюлетень буде складатися із 13 кандидатів виборчий. Виборчий бюлетень ми затверджуємо, текст виборчого бюлетеня затверджується 13 жовтня. Тобто до 13 жовтня, 12 жовтня приймається рішення Територіальної виборчої комісії, останній день, щодо скасування реєстрації кандидатів.